Усе більше голландських муніципалітетів забороняють запуск повітряних куль у небо. За словами екологів, вони становлять небезпеку для ссавців, риб і морських птахів, які можуть задихнутися від пластикових відходів. У 17% муніципалітетів Нідерландів діє заборона на запуск повітряних куль у небо. Кілька партій у парламенті країни виступають за ще більшу жорсткість заборони і висловлюють стурбованість з приводу шкоди, яку можуть завдати залишки повітряних куль і пластикові відходи Північного моря.